Для цих молодих людей нині важливий день. Вони присягають на вірність своєму народу та вітчизні. Сьогодні у нас відбувається військова присяга 9 військовослужбовців, які виявили бажання проходити службу військової служби за контрактом при прикордонній службі. Після прийняття військової присяги вони вибудуть для охорони, для проходження служби підрозділи охорони кордону. Це як буде як гірська ділянка, так і рівнинна ділянка, як румунський, так і угорська ділянка кордону. Підтримати військовослужбовців прийшли рідні та близькі. Я побажаю успіхів усім дітям і своєму сину теж. Я прийшла підтримати свого сина. Цей важливий для нього день, тому що присяга приймається не кожний рік. Сподіваюся, що він не підкачає. Служу українським народом. Кожен з них по різних причинах вирішив стати прикордонником. Одні за прикладом батьків, близьких та рідних, інші за покликом серця. Я хочу обороняти український народ і служити українському народу. Ось мій батько, колишній прикордонник, я дуже ним пишаюся і дуже сподіваюся, що і мої батьки будуть так пишатися. Для мене це дуже відповідально, я дуже задоволена, що мені доля дала таку можливість. Я буду старатися з усіх сил гідно захищати свою Україну. Тож далі на цих молодих людей чекають напружені будні та опанування майбутньої професії. Служити вони будуть на Закарпатті, адже розподіл відбувається за територіальним принципом. Ну, якщо виникне бажання, кожен у подальшому може підвищувати свою кваліфікацію.